Ми були, ти знаєш, приголомшені, коли Тоня Матвієнко згодилася вдягнути на програму весільну сукню, тому що дехто з моїх колег, так, і друзів сказали, ну ти що, цього не можна робити, це неправильно. Ну, ти вже пояснила, дякую. А от мені б хотілося дізнатися, Арсене, для тебе, що весілля для Тоні? Ні, я тобі не пропоную сьогодні весільну сукню вдягати. Може, і пропонували, але ти відмовився, я розумію. У тебе прекрасний костюм. Скажи, для тебе весілля – це так само сакрально, так, і важливо, як для Тоні? Або у тебе інша думка? Мені цікаво, тут, як чоловіки до того відносяться? У мене інша думка, і в мене вже було весілля. У мене так само колись було весілля. Нічого сакрального, я вам скажу. Хоча сам факт, якщо згадувати, як тоді це відбувалося, то, в принципі, я б не проти ще раз так похуліганити. А от уяви, що знову у тебе має бути весілля. Яким воно буде? Спонтанним. Якщо однією фразою, то спонтанним. Преси не буде. Преси не буде. Але судячи з того, що я читала в засобах масової інформації, то у вас достатньо серйозні відносини. І не так давно ти давав інтерв'ю Каті Осадчій, який сказав, що ви плануєте все ж таки в найближчому майбутньому робити весілля. Типа надія є, да. Я не міг розчарувати. Якщо я все не зіпсую. Катю. Хоча, насправді, Катя Посадча прийняла будь-яку відповідь. Це класно, це нормально, це сьогодні тренд, або все ж таки потрібно розписатися? Ну, ми просто про це ніколи не думали. Ой. Це от, ну, якраз саме от преса, оці всі цими питаннями, мені якби, дають... Тобі набридло вже це пояснювати. Мені пояснювати, я починаю теж про це думати. Ну, нам так подобається зараз просто жити разом, ну, як це, зустрічатись, там, цивільний шлюб, як це називається. Прийде момент, просто нелегкі були, ну, якщо цей рік взяти, такий нелегкий рік, і якось робити весілля, ну, мені б теж би не хотілося в такий час страшний, чесно. Ну, тобто, ще ситуація в країні, це теж, ну, на нас, Арсеном, все впливає. Арсене, що ти скажеш? Цивільний шлюб, от ти б для себе, може не для себе, для інших пар, ти б порадив все ж таки спробувати пожити, а потім вже думати, робити чи не робити? Я б спробував, так. Да. А скільки? От скільки ти пророкуєш? Ні, я розумію, що в принципі, якщо немає дітей, то в принципі можна ще випробовувати себе. Якщо в принципі з'являються діти, то треба брати відповідальність обоюдно. Тому я гадаю, що все має бути на рівні законодавства, Конституції. Тобто, вже, тобто, лафа і шара не прокатить. Треба вже дійсно відповідати. Стосовно цього нашого часу, так, Тоня вже сьогодні почала говорити. Як тобі здається, от в такий складний час для країни, чи є сенс робити такі от помпезні весілля? Або все ж таки потрібно, щоб це було спокійно? Тут, знаєте, за власним бажанням, в кого... Да. Якщо є бажання, то чому ні? Я вважаю, насправді, що взагалі не можна судити, якщо, наприклад, зараз у когось було весілля. Це називається, це не ваше діло. Якщо навіть там сказав б, от би коша треба, ні. Якщо люди так хочуть, вони це бачать, їм це приносить якісь... Ну, не можна вмішуватись і щось радити. Це дійсно чиєсь особисте... І так вони хочуть, будь ласка. Ну, чесно, можу сказати, мало було весілля. Є люди, які витрачають і більші гроші, і зовсім на інші потреби. Да. Тому, в принципі... То якщо всі родичі гарбузові вип'ють, наїдяться, слава Богу. Оплески.